Дитячий гомін на весь Шевченківський. На осіннє свято жителі району прийшли цілими родинами. Для кожного тут облаштували різні локації. Просто неба дітлахи виготовляли різні поробки та малювали на справжніх мольбертах. А дехто у якості полотна використав асфальт. Я малював свою родину і себе. Мені сподобалось рисувати і бути в колективі. Я малюю осінь. Я малюю такими яскравими фарбами, тому що осінь там яскраві дерева, листя червоне. Таке свято у сквері Бочарова організовують вже третій рік поспіль. У райадміністрації пояснюють, захід влаштовують, аби відволікти дітей від навчання та налаштувати їх на відмінні оцінки. Діти, які сьогодні знаходяться тут, вони розважаються, вони приймають участь у різних конкурсах, вони проявляють своє мистерство. І це взагалі це об'єднує, дає ще настрій і хоч трошечки продовжує літні канікули. Зараз дуже багато дітей прив'язані до комп'ютерів. І щоб хоч трошечки відірвати від віртуальної реальності, наші діти залучаються до роботи не тільки кнопочками, а й іншими матеріалами. Ножицями, олівцями, ручками, клеєм. То щоб вони самі почали робити щось реальне, а не віртуальне. А ще для дітей підготували концертну програму. Усі разом співали українські пісні і дивували глядачів своїми танцями. У райадміністрації пообіцяли, що наступного року такий осінній родинний захід зроблять масштабнішим і цікавішим. Юлія Демиденко, Владислав Овчаренко, телеканал Z.